Історія розпочалася 7 років тому, однак жахливі оберти почала набирати лише зараз. У 1992-му Ферус Ібрагімов разом із дружиною та донькою створив комерційний центр футбольного клубу «Дніпро». У 2009-му до Феруза, за його ж словами, звернувся Гулам Алакбаров з пропозицією стати партнером по бізнесу. Підприємці почали працювати над будівництвом житлового комплексу по вулиці Робочій. На той час Ферус Ібрагімов не мав і гадки, що його партнер переслідує злочинні цілі. Після здачі дому в експлуатації почали претензії в тому, що я должен вийти і моя сім'я з учредителей та фірми оставить тільки єдинолічно його представителя здесь. Я розумів, що це неправильно. Ну, після натиска і угрози со сторони правоохоронних органів міста Баку Азербайджану з його допомогою почали угрожати моїй сім'ї. І мені під таким великим давленням, натиском прийшлося переписати весь бізнес на Гюльнуру Бейбутгази, тобто Гаджиєва. Однак переслідування на цьому не закінчилось. За словами Феруза Ібрагімова, його колишній партнер по бізнесу продовжує надсилати погрози рідним. Останньою краплею став виклик сестри Феруза до прокуратури, начебто жінка привласнила собі гроші з фірми. Домой дзвонили, мені все це сказали. Я взяла, дзвоню Гулам Алекперу. Я говорю, що мені робити? От таке місце мені зовуть. А он говорит, если вас зовут, если на вас жалование, идите отвечайте на это все вопросы. Потом уже он мне говорит, пусть твой брат, что с нами делал там, пусть придет, все эту сумму дадут, а то мы уничтожим вашу семью, твоего брата, пока он, мы вас там будем держать, пока он не приедет в Баку. Кошти, про які йшла мова, були особистими грошами Феруза Ібрагімова. Адвокат бізнесмена Ушьяр Касумов каже, вони звернулися до всіх можливих інстанцій, аби справу вирішили. На думку адвоката, викликає сумнів і законність документів, в яких значиться про борг Феруза Ібрагімова. На основі цього акту, одної бумаги, тобто це не будівельна технічна експертиза, це всього лише акт составлений, якоби, згідно цього акту, Ібрагімов должен 3 мільйони доларів. Этот акт составлен близкими людьми того же Алакбарова. И на основании этого акта он оказывает, применяет насилие в отношении близких лиц. Существует реальная угроза для семьи бизнесмена Ибрагимова. Не только для него, а также близких родственников. Слідство наразі триває, однак бізнесмен не на жарт боїться за безпеку своєї родини. Фірус Ібрагімов сподівається на те, що українські правоохоронні органи не залишаться без уваги та нарешті йому та його рідним не погрожуватимуть. Аліна Цибульник, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.